Шановні колеги, друзі та члени нашої асоціації, літні вітання з Вісбадена в Німеччині. Багато хто з вас зараз у дорозі на відпочинок або вже там, або принаймні сподівається на більш спокійний час року, наприклад. І я подумав, перед тим, як ви поїдете на пляж і будете відпочивати, дозвольте мені сказати кілька слів про останні 6 місяців цього року, які були дуже особливими і сповненими дуже цікавих досягнень. Отже, давайте відкладемо цей, наприклад, надягнемо іншу версію або щось інше. Ви бачили з презентації PowerPoint, яку ми мали минулого тижня, з багатьох фотографій, які люди переглядали, наскільки великою стала наша професійна родина. І я не знаю, як ви себе почуваєте, але я дійсно відчуваю себе дуже щасливим, радісним і також вельми гордим, гордим у позитивному сенсі, гордим бути членом такої однозначно чудової асоціації, знати таку асоціацію, бути разом, жити та працювати разом з такою кількістю чудових і відомих людей. Іноді я запитую себе, як би склалося моє життя без позитивної психотерапії, без зустрічей з усіма вами. І я думаю, що це було б нудне життя. Я не знаю, як це для вас, але я думаю, що це велике збагачення нашого життя. Ви знаєте, зараз наша асоціація, наприклад, активна в 57 країнах світу. Це 25% від усіх країн світу, це 1/4, 25% мають позитивного психотерапевта або позитивного консультанта, наприклад. Це неймовірно. Ми проводимо тренінги в 22 країнах світу. Спершу я хочу подякувати всім вам за вашу роботу. Тут у головному офісі ми отримуємо всю цю інформацію. Тому я вдячний тренерам, керівникам та лідерам самопізнання. Багато з вас проводять стільки семінарів у дуже складних умовах, але ви продовжуєте цю роботу, і всі, з ким я спілкуюся, дуже вражені. Це неймовірно, що ви настільки активні в цій і тій країні. Тож дякую нашим тренерам. Дякую студентам, учасникам, дослідникам, комітетам, робочим групам, усім, хто там активний. І особлива подяка також від вашого імені нашим дорогим помічникам у головному офісі. Ви знаєте, вони роблять чудову роботу і щодня дійсно намагаються об'єднати нас ще більше, справді, досить. І я думаю, ви відчуваєте велику різницю в їхній роботі. Після конференції в Грузії минулого року, у березні цього року ми провели конференцію в Стамбулі, яка була дуже особливою і в певному сенсі також історичною. Ми зібрали разом близько 300 людей з 24 країн. У нас був дуже особливий вечір, де ми обмінювалися думками про конфлікти та війни в різних країнах. Це торкнулося всіх там. Ми мали привілей мати 2 президентів Всесвітньої федерації психотерапії там. І я щойно зустрівся з професором Гесті та професором Альфонсо, і вони час говорять про те, яка чудова у нас атмосфера, яка у нас чудова професійна родина. І іноді вам потрібен хтось ззовні, щоб прийти і сказати вам, якщо порівнювати це з іншими асоціаціями. Ми маємо новий випуск журналу, який матиме понад 200 сторінок. Це неймовірно. У нас є багато комітетів. Ми намагаємося допомогти зробити щось корисне. Друзі, велике вам спасибі за ваш внесок, за те, що робите життя інших людей кращим, покращуєте психічне здоров'я, і це в 25% країн світу. Це неймовірно. Тож, що буде через кілька років так? Я не хочу уявляти, що це означає, якщо у нас буде більше центрів. Дякую вам за участь. Ви знаєте, зараз світ людства переживає інший і важкий етап життя. І, сподіваюся, одного дня ми озирнемося назад і скажемо, що це був особливий час і він минув,
але зараз ми всередині цього, що робити її. Я думаю, що не є секретом сказати, що якби позитивна психотерапія не існувала, її довелося б винайти сьогодні. Тому що, як мені здається, всі ми відчуваємо і бачимо щодня, як люди прагнуть концепції керівництва для свого власного життя. І це те, що ми намагаємося робити в багатьох різних частинах світу. Тож я не знаю, як це для вас, але для мене це як антидепресант. Я рідко буваю в депресії, коли зле, я дивлюся на карту з різними країнами і де знаходяться наші колеги. Я відчуваю велике піднесення. Те, що ви робите, дійсно чудово. Тож дякую за внесок у позитивне психічне здоров'я. Ви скоро поїдете на свою. Відпустки, і я також готуюся до цього зараз, і все готово. І ми хочемо завершити з вами коротким відео, яке ми зібрали під час дня презентації, яке дійсно показує єдність у різноманітності нашої асоціації, дійсно показуючи розуміння та уваги. Тож вам спасибі. Усього найкращого. Сподіваюся, що у вас буде спокійне літо або кілька днів, щоб подумати і повернутися з енергією. Дякую і всього найкращого.